Для сімейного лікаря Людмили Розказової є автівка, яку виділили на потреби Іванівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, незамінний помічник. За день доводиться намотати немало кілометрів, виїжджаючи на виклики. Нерідко це термінові виклики, коли відлік іде не на години, а на хвилини і секунди. Дістатися до хворого потрібно якнайшвидше, тому машина має бути завжди на ходу. Коли ж зламався залізний кінь, забила лікарка тривогу. Проте опускати руки не збиралася, бо знала, за її професією – людське життя. А ще знала, на кого в цьому можна покластися, хто не підведе. Тож одразу звернулася за допомогою до народного депутата Віталія Івановича Гудзенка. Звісно, не помилилася. Допомога від народного обранця не змусила себе чекати. За кілька тижнів автомобіль вже знову був в строю і виконував своє особливе призначення, поспішаючи на місце виклику. Хочу щиро подякувати Гудзенку Віталію Івановичу за його небайдужість до сімейної медицини на селі. Ми неодноразово до нього зверталися по допомогу, і кожен раз він відгукувався і надавав таку допомогу необхідну. І цей раз ми дякуємо весь колектив Іванівської амбулаторії, і я особисто дякую Віталію Івановичу за те, що він допоміг, надав кошти для капітального ремонту двигуна і ходової частини автомобіля. Завдяки йому автомобіль зараз знаходиться на ходу. Я маю можливість обслуговувати виклики в інших селах. Сьогодні наша країна переживає найкращі часи, але в будь-які часи сімейна медицина потребувала допомоги. І дуже добре, що є такі люди, як Віталій Іванович Гудзенко, який відгукнувся на наші потреби і допоміг нам матеріально, що дуже важливо для нас, особливо сьогодні, тому що допомоги чекати нам більш нема від кого.